Всім привіт! Радий вітати на своєму каналі, хлопці. Погодка шепче. Посадив картошечку шифенгом, сажалочкою боми двохрядною. От. На вулиці 20 сьогодні в нас квітня, хлопці. Гляньте, навалило градус скільки. Дивіться на. От така в нас, мужики, погода. Біло. З лівої сторони вже посіяв люцерну з ячменем. А тут картошечка. От. Що з погодою робиться? Не було як зняти, як садив, спішив, бо самі бачите, от сьогодні до обіду погода, було сонячно, а зараз от град, дощ, і до 1 травня і далі теж дощова погода. Як що хочете робити, хлопці, як хочеш всі городи влізь, і садити, і не садити, але таке. Буде можливість, вже як по погоді. Ще буду пару кусочків садити, вже зазнімлю фрезеровку і садіння. А так, в мене все, погода радує. Гарного всім дня, хлопці, підписуємось на канал, заходимо, переглядаємо, коментуємо. До побачення!